Вперше міська лікарня планує придбати за бюджетні кошти цифрову мамографічну систему з функцією томосинтезу вартістю 9 мільйонів гривень, яка дозволить виявляти рак молочної залози на початковій стадії. Сьогодні ми маємо сучасний наш УЗД-апарат Hitachi, він має доволі таки гарну картинку і, в принципі, ми можемо якісно давати свою допомогу. Плюс у нас є спеціальний апарат для так називаємо тріпан-біопсії в нашому арсеналі і наші руки. Більше ми, на жаль, можливостей на базі нашої лікарні не маємо. В області на даний момент ми маємо 3 мамографа, це в приватній лікарні і в одній державній лікарні. В одній державній лікарні, на жаль, момент на даний не працює. Сучасний апарат відкриває нові можливості в діагностуванні. Крім цього, таких апаратів немає навіть у приватних клініках, запевняють лікарі. Це взагалі є життєво необхідний апарат не тільки для нашої лікарні, не тільки для нашого міста, а взагалі для нашої області. Аналогів такого апарату, на жаль, немає в області. Це називається 3D-мамографія або мамограма з томосинтезом. Це сучасний метод обстеження, який дає можливість нам діагностувати ранній рак молочної залози. Тобто в розмірі 1 мм ми вже можемо бачити пухлину і можемо її виявляти. На жаль, УЗІ не дає можливості нам зробити такого обстеження. Цей метод і дає можливість нам обстежувати молодих жінок, тобто з 30 років, в кого висока щільність тканини молочної залози, і він інформативний, бо ці апарати, що є на даний момент, вони в молодому віці не інформативні. Наразі для мамографічної системи готують окремий кабінет. За словами лікарів, пройти обстеження зможуть не лише житомирянки, а й жителі області. Також медики нагадали про важливість профілактичного обстеження для жінок. В області десь в середньому виявляється, це сухі цифри, десь так приблизно десь до 400 жінок щорічно виявляють рак молочної залози. Кожну годину в світі одна жінка захворюває на рак молочної залози. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на Житомир.Інфо у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. Житомир.Інфо. Дізнавайся новини першим.